Концерт «Просто небо» у Вінниці влаштував дитячий духовий оркестр з Браїлова. Розмістившись на західному автовокзалі, музичний колектив грав композицію за композицією, незважаючи на неймовірну спеку. Приїхали у Вінницю не тільки продемонструвати свої таланти, а й заохотити людей до благодійності, назбирати гроші для потреб армії. Зараз такий бачите час, що всі повинні розуміти, що підтримка для армії – це дуже важливо. На площі музиканти встановили декілька скринь для збору грошей. Кожен, хто ступав на вокзальну площу, зупинявся послухати якісну оркестрову музику, а дізнавшись, з якого приводу концерт, тут же ділився кровними, наповнюючи скриню. Я в захваті від того, наскільки дітки дуже талановиті, наскільки вони гарно грають. От, і наскільки це велика справа, що вони дійсно допомагають нашим захисникам, які захищають нас, захищають нашу рідну Україну. Я просто вражена. На сьогоднішній день це не тільки наші батьки, вояки воюють, а діти. Діти теж допомагають ЗСУ своїми маленьким внеском, але не дуже маленьким. Я думаю, це дуже гарно, це правильно, щоб усі бачили і дивились, як треба себе вести в такий складний час. Я хочу їх сфотографувати і показати всім своїм знайомих, як вони заробляють на армію гроші. У музичному колективі 22 патріоти, їм від 6 до 17 років. Всі учні місцевої Брагілівської школи. І вони вже тричі підтверджували звання зразкового духового оркестру. Більш того, обидва сини Віталія Тодосюка боронять країну від рашистської нечисті. Тож музиканти точно знають, заради чого мандрують Україною. Я тут грав для того, щоб підтримати армію України. Підняти духом і коштами. Для нас це дуже важливо, це наш шанс підтримати Україну, армію. В патріотичному репертуарі духового оркестру понад 80 українських народних пісень. Україною Брагілівський зразковий дитячий духовий оркестр мандрує з 14-го року. Їздять селами та районними центрами, аби заохотити людей до доброчинності та підтримати бойовий дух поранених бійців. В Вінницькому клінічному центрі бували, в Вінницькому шпиталі бували. Вінницька рада ветеранів бували. А поза межами Вінниці теж були? Так, ми бували. Їздили в Київ, на Хмельниччину їздили. Куди запрошують, де ми їздимо. Так опинились у Вінниці. Концерт у місті «Просто небо» анонсували заздалегідь. Він став третім в своєрідному благодійному турі юних музикантів. За тиждень до цього, під час подібних акцій в Жмеринці, Браїлові та Шаргороді, оркестранти зібрали 45 тисяч гривень на дрон для ЗСУ.